В ефірі новини міста. Підсумуємо події п'ятниці, 2 жовтня. У студії працює Карина Нестер, на жестову мову прикладає Ольга Рибак. Вітаємо вас! Одна партія і один кандидат від цієї партії. На місцевих виборах, що відбудуться 25 жовтня, люди голосуватимуть бюлетенями нової форми. Адже волевиявлення відбудеться за новою виборчою системою, пропорційною і з відкритими списками, як того вимагає Виборчий кодекс. На що варто звернути увагу виборцям, щоб їхній голос зарахували? Дивіться у сюжеті. 25 жовтня на виборчій дільниці хмельничани отримають 4 бюлетені. Обиратимуть міського голову, а також депутатів до міської, обласної та районної рад. 3 останніх бюлетені принципово відрізнятимуться від тих, до яких виборці звикли раніше. Змінність буде в тому, що там буде не одна клітинка для голосування, як звикли виборці, їх буде 2. І після цієї другої клітинки там буде список конкретно територіального виборчого списку партії. Тобто спочатку людина робить вибір, яку партію підтримує, а далі вже за бажанням може поставити трафаретним способом номер конкретного кандидата, кому вона віддає перевагу. Нова форма бюлетенів передбачена новою виборчою системою, пропорційною і з відкритими списками, закладеною у Виборчому кодексі. Дуже важливо у бюлетені не просто цифру написати, а зробити це трафаретним способом, як колись виписували індекси на поштових конвертах по крапках. Голосувати за конкретного кандидата взагалі не обов'язково. Тобто бюлетень буде дійсним, якщо людина просто поставить будь-яку позначку, що вона підтримує певний партійний список. Це означає, що вона підтримує і партію, і відповідну послідовність кандидатів, яка вирішена була партією, яка внесена вже в їхні списки. В опорі вже сьогодні передбачають, під час заповнення бюлетенів виникатимуть проблеми. Коли людина буде ставити позначку за одну партію, а номер вписувати кандидата з іншого партійного списку, там нижче, вище. І ці неузгодженості, їх може бути дуже багато, тому що такий бюлетень буде вважатися недійсним. Можна підтримати лише одну партію і кандидата з цієї партії. На сьогоднішній день в Верховній Раді зареєстровано вже кілька законопроєктів, які мають встигнути це врегулювати. Але нам невідомо, чи буде прийнято. Тобто на сьогоднішній день вимога залишається така, що одна партія і тільки кандидат від цієї партії. Всі інші, там 2 позначки в різних клітинках, це будуть вести до того, що бюлетень буде недійсний. Список кандидатів від однієї партії у бюлетені буде не занадто довгий, адже партії подавали загальний список і окремі списки на кожний з округів. У Хмельницькому округів 6, відтак усі кандидати будуть рівномірно розподілені між ними 6. Ольга Нісмянова, Валерій Телеховський. Новини міста. Хмельницьких педагогів привітали із Днем вчителя в обласній філармонії. Кращим вручили грамоти та подарунки. Професійне свято цієї неділі відзначатимуть майже 5 тисяч освітян Хмельницького. Ірина Аріон – далі. Урочистості до Дня вчителя, які відзначають в Україні в першу неділю жовтня, відбулися в обласній філармонії. Цього року в особливому форматі із дотриманням соціальної дистанції. Хмельничанка Наталія Вікарна у професії понад 30 років завдяки своїй вчительці. Ті уроки, які вона проводила, дали мені натхнення, поштовх і бажання теж стати вчителем. Дуже люблю дітей, дуже люблю з ними працювати, спілкуватись, бо в мене такий предмет – література, предмет, пов'язаний з життям. Дуже багато ми з ними розмовляємо, проводимо паралелі, і це дуже цікаво. Грамоти Хмельницької міської ради до Дня вчителя нині вручили 13 педагогам. Директор ВПО номер 4 Сергій Михайлов каже, у нього подвійне свято. По-перше, це День працівника освіти та 80-річчя професійно-технічної освіти України. Сьогоднішня нагорода – це визнання Хмельницької міської ради всього колективу Вищого професійного училища номер 4 міста Хмельницького. Це визнання того, що ми рухаємося у правильному напрямку. Це надихає нас на подальші звершення. Майбутній випускник має бути конкурентноспроможним і компетентним, переконаний міський голова Олександр Семчишин. І завдання педагогів – від дошкільної до вищої освіти – навчати застосовувати знання на практиці. Освіта ж залишається однією з пріоритетних галузей міста. Ми були першими, хто на паузу престижність поставили максимально. 1 вересня кожному міських платників податків, міського бюджету насправді піднята заробітна плата, бо хтось просто говорить, а власне наше завдання робити це реальністю.
і надбавку за сумлінну працю. Ми в чергове, в п'яте поспіль забезпечили. Бо ми не живемо якимись датами чи якимись особливими роками. Ми працюємо вдовго і живемо вдовго для того, аби освіта від нас відчувала підтримку завжди. Професійне свято цієї неділі відзначатимуть майже 5 тисяч освітян Хмельницького. Діти, діти, будуть завжди я і ти. Ірина Аріон, Валерій Талиховський. Новини міста. Півроку виповнюється соціальні акції «На відстані руки». Її започаткували благодійний фонд «Карітас» та волонтерський лідерський рух у квітні. За цей час волонтери роздали понад 1000 продуктових наборів на суму 320 тисяч гривень. Пакунки отримали 150 містян. Це, зокрема, люди похилого віку, одинокі матері та люди з інвалідністю. На початку акції у супермаркетах міста було лише два кошики, в яких небайдужі хмельничани могли залишати продукти харчування. Зараз же по місту їх 22 у різних мікрорайонах. Зараз вже 8 підприємців на постійній основі до нас долучаються до нашої акції. Тут є можливість долучитися кожному, ну, якби, жителю міста Хмельницького. Так? Ідучи в магазин купувати собі продукти, він може купити будь-яку гречку або чай, каву і залишити продуктовому кошику, який стоїть в магазині. Цим людям дійсно важливо, бо вони якби нам старалися, будували нашу державу, і там в силу якихось причин певних діти померли або діти ну, взагалі немає, залишилися одинокі. І підтримки дуже потребують. Мені дуже до душі і радує моє серце робити цей проект. З жовтня екобус перейшов на зимовий час. Відтепер він працює до 17-ї. Здати небезпечні відходи можна у кожному мікрорайоні міста щодня, крім понеділка і вівторка. Восени хмельничани активізувались, кажуть працівники Офісу проєкту «Розумне довкілля Хмельницький». У вересні він прийняв понад 1200 містян. Деталі у сюжеті. Починаючи з 1 жовтня, екобус працює не до 19-ї, як раніше, а до 17-ї години. Він перейшов на зимовий час. Більше це спричинено тим, що все-таки вже на вулиці більше темніє, і ввечері вже менше відвідувачів екобусу в темну пору. І в зв'язку з цим ми зменшили час, змінили час екобусу. Восени містяни почали здавати більше небезпечних відходів у порівнянні з літніми місяцями. Упродовж вересня екобус відвідало більше 1200 хмельничан. Найактивніші – жителі мікрорайону Озерна. Вони сумарно принесли нам 346 кілограм батарейок, 132 термометра, 657 люмінесцентних ламп, 402 енергозберігаючі лампи, 74 кілограми медикаментів, 47 кілограм електричного обладнання, яке вже вийшло з ладу, його не можна поремонтувати, 35 кілограм тари від побутової хімії і 92 кілограма тари з-під фарби. Загалом з початку року екобус зібрав понад 3 тисячі кілограмів батарейок, майже 15 тисяч люмінесцентних та енергозберігаючих ламп, а також 860 термометрів. Відвідувачі екобусу мають приносити свої небезпечні відходи вже відсортовані для того, аби вже легше було це все розфасовувати по контейнерам і для того, аби, по суті, жителі також навчалися вже попередньо відсортовувати ці відходи, а не просто принесли все в одному пакеті. Екобус приймає відходи від населення міста, небезпечні відходи, але від, до прикладу, підприємств ми не приймаємо відходи. Саме підприємства, вони вже мають укладати договори з певними ліцензованими організаціями для того, щоб здавати небезпечні відходи туди. На утилізацію небезпечні відходи, які здають хмельничани, відвозять до спеціальних установ Львівщини та Київської області. Карина Нестер, Валерій Телеховський. Новини міста. З 5 жовтня комісія почне інспектувати будинки, які обслуговує керуюча компанія «Домком Хмельницький». Бо мешканці багатоповерхівок, за які відповідає цей управитель, незадоволені його роботою. Лише на службу 1580 за півроку надійшло 210 скарг від хмельничан, повідомили в управлінні житлово-комунального господарства. Забій мереж каналізації – 62 звернення, холодне постачання – 83 звернення. По суті, підвали, яких хазяйнує «Домком», дуже і дуже часто підтоплені і затоплені. І насправді, якщо минулого року «Домком» мав договір з нашим аварійним
підприємством ЖКГ, і вони частково виконували ті роботи, підтягували ті їхні хвости. Зараз, коли вони від тих послуг відмовилися, ми бачимо таку дуже і дуже погану динаміку. До 15-го за 10 днів кожен будинок, кожен підвал, перевірити, які роботи були зроблені, перевірити стан ізоляції, залучити обов'язково когось з теплокомуненерго. Нагадаємо, Домком Хмельницький – це приватний управитель. Нині у місті він обслуговує 100 будинків. П'ятеро молодих режисерів з різних міст країни стали фіналістами Всеукраїнської лабораторії «Струм». Тепер вони до 4 жовтня на малій сцені Муздрамтеатру імені Михайла Старицького будуть створювати етюди з обраної ними сучасної української драматургії. Презентують роботу надвечір неділі. Саме тоді експертна рада й обере переможця, який зможе поставити свою виставу упродовж наступного театрального сезону. Сучасна театральна режисура української молоді, або скорочено «Струм». Фінальний етап всеукраїнської лабораторії з такою назвою стартував у Хмельницькому Муздрамтеатрі. Усього свої заявки до участі у проєкті подали 33 режисери. До фіналу пройшли 5 з них. Ми хочемо, щоб наші актори познайомилися з сучасною українською драматургією, а переможець отримав нагоду поставити тут повнометражну виставу по сучасній українській драматургії. П'ятірка фіналістів упродовж 5 днів працюватиме над етюдами з обраної ними сучасної української драматургії. Максимальний час етюду – півгодини. У постановках братимуть участь актори нашого театру. Під кожний уривок ми підібрали акторів. Зайнята велика частина трупи, не вся, але велика частина трупи зайнята, і вони працюють разом з молодими режисерами. Одна з 5 фіналістів – Анастасія Вервейко із Києва. Молода режисерка – призерка багатьох театральних фестивалів. Неодноразово створювала сценічні читання та перформанси. Вона – номінантка премії «Київська пектораль». Каже, до участі в лабораторії зголосилася без вагань. Це дуже крута можливість вийти за межі свого сприйняття, подивитися. Ми ось приїхали, багато цікавих режисерів, ми всі спілкуємось. І не вистачає такої комунікації серед театральних діячів. Все якось так особливо існують. А тут ми можемо якось там, хтось розповідає про свій театр, де він ділиться досвідом. Свою роботу струмівці презентують надвечір неділі. Експертна рада обере серед них переможця, і саме він упродовж наступного театрального сезону зможе поставити свою виставу на сцені нашого Муздрамтеатру. Ольга Нісмянова, Валерій Телеховський. Новини міста. На стадіоні Поділля завершуються роботи зі встановлення нового електронного табло. Його на центральній спортивній арені міста планують запустити під час найближчого домашнього матчу футбольного клубу «Поділля». Розташували екран дзеркально своєму попереднику, який відслужив майже 20 років. Нове табло має розміри 9x6 метрів. Його вартість – 1,5 мільйона гривень. Зараз проводяться роботи по тестуванню електронної системи, обшивці самої конструкції металевої для того, щоб захистити електронне табло якби зсередини. Вже встановлено абсолютно всі там блоки живлення, підключено табло. Воно мультифункціональне, можна буде давати якісь рекламні ролики, я думаю, і повтори можна буде подивитися. Тому якби це вже технічно новий такий крок. На цьому ставимо крапку. Бажаємо вам гарних вихідних. Дякуємо, що дивитесь нас. На все добре.